Нині у ортопедо-травматологічному відділенні Хмельницької дитячої міської лікарні 65 юних пацієнтів з травмами різної складності. Один з них – 13-річний Олексій. Під час розваг з друзями він зламав руку. Я прыгнув через забор і упав на руку. У мене вона була вивернута в іншу сторону. Мені прийшли, допомогли, і через 10 хвилин приїхала скора. Прыгав я часто, просто травми рідко були. І падав теж часто дуже. Просто сейчас не сильно упал, падал больше, ну, с выше высоты, а сейчас прыгнул с маленькой высоты и не повезло. Статистика свідчить, що влітку діти отримують набагато серйозніші травми, ніж взимку. Найпоширеніше, звичайно, банальні синці та забої. Втім, є й складні випадки. Це зв'язано з зміненням сезонным изменением ритма жизни, когда появляется двигательная активность, дети снимают теплую громоздкую одежду, выходят на улицы и с первыми лучами солнца они радостно устремляются ко всем травмоопасным факторам. И мы имеем действительно весенний подъем травматизма. Летом встречаются и травмы верхней конечности в основном. Летом больше дорожных травм, летом больше тяжелых, сочетанных, множественных травм, политравм. Как правило, эти травмы тяжелые, серьезные и требуют такого длительного и дорогостоящего пролечения. Більшість травм в літній період діти отримують на роликах, скейтах, під час катання на гойдалках, скакання на батутах. Щороку на Хмельниччині фіксують близько 14 тисяч випадків дитячого травматизму. В останні 2-3 роки ця тенденція, травматизм має тенденцію до зменшення. З чим це зв'язано? Трудно сказати. З чим це зв'язано? Може бути дисциплінованість дітей, більш відповідальне відношення батьків. Щоб берегти дітей від травм, за ними потрібно уважно слідкувати та попереджувати про небезпеку. Що ж стосується дошкільнят, то під час вуличних забав батькам бажано бути поруч з ними. Маленькі діти в силу недостатку життєвого досвіду, вони не знають всіх опасностей і підводних камней життя, і тому травми у дітей по неопитності і по недосмотру взрослих. Травмы у детей старше, младше, точнее, 6 лет, у маленьких детей дошкольников, это полностью зона ответственности родителей. Якщо ваша дитина травмувалася, медики радять не гаяти часу і обов'язково звертатися до фахівців. Навіть у тому разі, коли дитина ні на що не скаржиться. Анна Оникієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.